Залиті водою вулиці, підтоплені підвали і сховища та пошкодження автівки. В Одесі напередодні вирувала негода. За кілька годин випала півмісячна норма дощу. Під водою опинилися півтора десятка вулиць. Рух транспорту паралізувало. Комунальники вивели на вулиці майже півсотні спецавтівок розчищати Ливнівки. Вийшла і сотня працівників. Подробиці у сюжеті кореспондента ТСН Сергія Осадчука. Близько двох годин в Одесі вирувала така негода, йшов потужний дощ. Ми зараз намагаємося дістатися до підтоплених вулиць. Дивіться, ось нам доводиться їхати по такій вулиці, яка нагадує більше річку. Одеса перетворилась на таку собі Венецію. Величезний потік дощової води у лічені хвилини прямував до низини. Водії опинилися у пастці, автівки затопило, їхати було неможливо. Проскочити не вдалося навіть фурам, вони просто заглохли у воді. От зараз буде хвиля. Все, він також заглох. Мотору все. Ось тут він і буде жити. Асфальт провалився. Приїхали, обгородили машину. Вон краном підіймали, то провалилася автівка. Велика вода заливала підвали та сховища. На щастя, в цей момент не було тривоги і людей у затоплених укриттях не було. Однак, щоб дістатися з одного будинку до іншого, доводилося переходити вбрід. Ми максимально дісталися до місця, де можна приїхати. Як бачите, це вулиця Балківська. Тут традиційно підтоплює поряд Приморський суд. І якщо можете побачити по відео, не кожен ризикує проїхати в той бік. Водії розвертаються і їдуть в зворотньому напрямку, тому що там ще дуже велика вода, хоча дощ вже фактично пройшов. Через підтоплення в районі Пересипського мосту цілий спальний район опинився відрізаним від міста. Щоб дістатися додому, водії їхали чи не по дверцята у воді. Їхали возле автовокзалу, ми втопилися туди. Час нормально. Але не ризикуєте? Час будемо їхати, на поселок якось треба добиратися додому, поэтому будемо їхати. Потопи, по коліна води. Я навіть не знаю, як проїхати. Розвертаємося через Балківську і будемо їхати навпростець, на зустріч потоку транспортних засобів. До підтоплених вулиць прибули евакуатори. Пошкоджених водою машин було дуже багато. Їх доправляли на ремонт. Балковська, Вільямса, Пересів. Тобто все затоплене? Так. Да. Помощь треба витягнути. Он до девушка йде, вона якраз возле суда, по-моєму. По-моєму, возле суда в неї машина встала. За дві години злива вщухла так само швидко, як і налетіла. Вода почала сходити з вулиць, відновився і рух транспорту. У мерії вже повідомили, за дві години в Одесі випала двотижнева норма опадів. І системи зливу не впоралися з таким об'ємом води. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини». Повені, лавини та евакуація. Європою крокує нищівний циклон Борис. Екстремальні зливи охопили кілька країн. Через негоду скасували низку міжнародних рейсів, а рівень небезпеки підвищили до безпрецедентного. Найскладніша ситуація в Румунії. Там загиблих уже п'ятеро. Велика вода зруйнувала тисячі будинків. 25 тисяч осель знеструмило. У Чехії підтоплення загрожують кільком регіонам, зокрема Ясеніцькому та Опавському. У Празі почали зводити протипаводкові бар'єри, а на набережні перекрили для відвідувачів. Понад 50 тисяч домогосподарств відрізані від електрики. Четверо чехів зникли безвісти. За три дні в горах на заході країни випала тримісячна норма опадів. Австрійську провінцію, що оточує Відень, оголосили зоною стихійного лиха. Там фіксують снігопади. За прогнозами, до рекордного може піднятися і рівень води у Дунаї. Пік хвилі повені сягне приблизно 8 метрів. Евакуацію жителів кількох воєводств оголосили і в Польщі. До порятунку залучили гвинтокрили. У місті Глуголази обвалився міст, одна людина загинула. Сильні зливи, кажуть синоптики, триватимуть до вечора понеділка, 16 вересня. Україна запропонувала сусідам допомогу і готова відправити рятувальні загони для ліквідації наслідків стихії. Чи дійде вона до нас? ТСН дали коментар в Укргідромедцентрі. Саме українцям з приводу цього циклону хвилюватися не варто, адже його локація, скажімо так, його розміщення переважно було якраз таки над Центральною Європою. За рахунок того, що в нас перед цим тривалий час був посушливий період, і загалом там і по річках в нас була дуже низька зараз водність річок, то всі підйоми, які спостерігалися, наприклад, ну переважно за гірські річки, вони не були в межах русел і без негативних наслідків. Починаючи з середи, вже буде більше переважати погода без опадів практично в усіх областях.